Храм Успіння Пресвятої Богородиці у місті Мукачево відомий своєю непростою історією утворення, яка розпочалася ще у 2001-му. Близько 2 років вірники молилися просто неба. Наша церква або наша громада є першою в місті Мукачеві, а можливо і в Закарпатті на той час, які заснували і збудували тоді перший храм православної церкви України, а тоді була церква Українська Православна Церква Київського Патріархату. Священник розповідає, що 20 років тому вони за громадою почали цей нелегкий шлях – будівництво першої на Закарпатті Української Православної Церкви. Я тоді був направлений з Києва, і ми збудували першу церкву невеличку на вулиці Івана Франка, в районі Івана Франка. Але згодом у нас виявилася можливість будувати церкву в центрі. І ми перейшли сюди, в центр. Зараз там на Івана Франка є інший священник, а ми отут є і тут трудимося. І ми є оця перша громада, так можна назвати, я думаю, що це не буде не перебільшення, що ми є перша громада Української Православної Церкви на Закарпатті. Вже тоді у Мукачеві усвідомлювали важливість існування Української церкви, тому громада зорганізувалася і зробила перші кроки до її утворення. Я приїхав сюди, тому що тут вже люди, громада самоорганізувалася, заснували громаду і потрібний був священник. Вони звернулися в Київ і з Києва мене направили сюди, в Мукачево. Коли я приїхав сюди, нічого не було. І навіть на цілому Закарпатті не було ні єдиної громади, ні єдиної церкви. Я був перший, який приїхав сюди це робити. Ні в Ужгороді, ні в Хусті, ні в Тячі, ні в Берегів. Зараз там в кожному місці є наші церкви. Навіть тепер, можливо, ви знаєте про те, що закладався камінь 2 дні назад в Ужгороді під будівництво кафедрального собору. Але тоді, в 2001 році, нікого не було. Навіть не було єпископа. Я був один. Один на ціле Закарпаття. Спочатку будівництво церкви почали на околиці міста. Проте невдовзі, за сприяння тогочасної міської влади, коли мером став Василь Петьовка, храм перенесла до центральної частини Мукачева. З Божою допомогою склалося, і влада міста на той час, і багато людей от прихильні були до нас, розуміли, наскільки важливо мати нашій державі, нашому народу свою церкву, важливо мати зрозумілу мову в молитві і богослужіння, так далі, що ми от почали робити. Ми збудували там на Івана Франка, це був 2001-2003 рік, а в 2003 році ми вже перейшли сюди. Священник пригадує, що були й прикрі моменти. Хтось дуже не хотів, щоб цей храм з'явився у місті над Латорицею. Тому першу новозбудовану капличку тут зруйнувала група невідомих молодиків. У нас була тут зведена капличка, нам її просто зруйнували під корінь. Але ми не опустили рук, та Господь дав, ми почали далі працювати, до нас ще підсилилися люди. І от ми на сьогоднішній день стоїмо в цьому храмі, який збудований. Інтенсивне будівництво вже почалося в 2005 році. А 21 вересня 2007 року на свято Різдва Пресвятої Богородиці новозбудований храм був освячений патріархом Філаретом. Віряни отримали змогу молитися в церкві та брати активну участь у культурному житті громади. Від нашої церкви, я не буду знати точно зараз який рік, але народилася хода вишиванки в місті Мукачево. Ми почали. Ми збиралися на День Незалежності, коли вже збудувалася наша церква, молитву проводили, потім йшли, було у нас 50 чоловік, потім йшли, було у нас другий рік там 100 чоловік. Варто відзначити, що цього тижня в Ужгороді вірників з усіх куточків краю зібралися на знакову подію – закладання капсули вже не першої церкви, а першого в Закарпатті кафедрального собору на честь ікони Божої Матері Всецариця Православної Церкви України. Величезна подія для Ужгороди, для Закарпаття взагалі, для України навіть. Церков дуже багато нема української церкви. В основному Московський патріархат. В основному. А оце буде перший собор, який буде в Ужгороді, український. Я б хотіла, аби собор цей об'єднав вірників наших усіх парафій. І щоб церква українська стала на кінець-то єдина. Капсулу заклали урочисто і освятили наріжний камінь. У фундамент кафедрального собору митрополит Львівський і Сокальський, Димитрій та єпископ Ужгородський і Закарпатський Варсонофій у співслужінні духовенства Закарпатської єпархії. Благословені Богом
бачити своїми очами, як засновуються, як будуються храми і наші святині. Це означає, що в цього народу не тільки є віра, не тільки є любов, але є ще й надія на добре і щасливе життя. Для того, щоб храм зводився нашими руками від матеріальних благ, нам потрібно збудувати храм отут всередині. Цієї події чекали парафіяни та духовенство близько 2 десятиліть. За 4 місяці вдалося зробити неймовірне. Плід цієї роботи сьогодні перед вами – фундамент майбутнього величного храму на честь ікони Божої Матері Всецариця. Сьогодні ми справді радіємо з того, що вже в об'єднаній помісній православній церкві ми закладаємо і освячуємо все нові і нові храми. І це свідчить, що незважаючи на супротив, ми динамічно розвиваємося. Храми, які ми будуємо, це місце зустрічі неба із землею, де зустрічаються і пересікаються голос Господній та молитва людська. Унікальний храм своїм проєктом у формі Христа. Його автор – народний архітектор України Олег Сліпцов. Каже, ідея назріла давно і виношувалась теж довго. Тому радий, що врешті-решт буде втілена в життя. Об'єкт був, я показував Вселенському патріарху Варфоломею I, і він його благословив на будівництво. І я привіз в подарунок цей документ історичний, фоліант. Це тип дзвіниця храм. І вона висотою у нас буде 45 метрів. Ми всі попрацювали над тим, знаючи, що тут складні умови сейсмічні, але все прораховано, і вона буде стояти віки. Головною ідеєю – це об'ємний хрест, в якому є вітражна система, і, тобто у нас з усіх сторін це хрест. А коли люди зайдуть всередину храму, то побачать об'ємний хрест. І у нас ці вітражі – це українська вишиванка. І це унікальний об'єкт, тобто український об'єкт. Комп'ютерні дзвони на 4 октави, що звучатимуть як 51 дзвін, прикрасять храм. Наразі фахівцями проробляються інтер'єрні варіанти розпису та майбутнього іконостасу кафедрального собору.